Олександр Топалов живе у будинку на проспекті Соборному 234 понад 20 років. Чоловік показує ями поблизу їхньої п'ятиповерхівки, які розмиває дощами. Каже, коли у 2021 році компанія-підрядник замінювала каналізаційні труби на прибудинковій території, зняли асфальт та порушили гідроізоляцію будинку. Оце ж дощі, дощ іде, розмиває. От. Йшло туди під стінку, там трошки підсипали, зробили трошки, улучшили. Ну все одно гідроізоляція нарушена. Дощі йдуть і прямо в підвал, і розрушають там стіну. Кирпична кладка вже почала падати. І падає прямо на труби, які проходять магістральні. За словами місцевої жительки Людмили Карпенко, виконувати ремонтні роботи в будинку наняли компанію-підрядника після того, як в 2020 році стався прорив труби у підвалі. Тоді стіну у п'ятиповерхівки пішла тріщина. Частину жителів третього під'їзду відселили, аби зробити ремонт та укріпити стіну. На це з міського бюджету виділили 14 мільйонів гривень, каже начальниця відділу капітального ремонту міськради Інна Внукова. У 2021 році роботи було розпочато та виконані наразі відновлення несучої здатності сходової клітини, сходових маршів, перекриття міжповерхових у квартирах третього під'їзду та на останньому поверсі перекриття між покрівлею та квартирою. Та коли почалася повномасштабна війна, роботи в будинку призупинили. Обвалена обліцовочна плітка, і нам опять-таки знов-таки потрапляє осади, і у нас тріщини йдуть. Ну це взагалі дуже довго. Тріщини є скрізь, другий, третій під'їзд. У всіх квартирах є тріщини. Поновити роботи в будинку мають з 18 жовтня, каже Інна Внукова. За її словами, розпочнуть з благоустрою прибудинкової території. На це спрямують понад 7 мільйонів гривень з 14, які були виділені в 2021 році. Нового асфальтового покриття з плануванням в сторону дороги для водовідведення атмосферних опадів з покрівлі. Також будуть переобладнані входи, ганки до під'їздів. Ось і також проектом передбачено виконання капітального ремонту покрівлі. Аби завершити ремонт будинку на проспекті Соборному 234, в подальшому проєктно-кошторисну документацію планують відкоригувати, зазначила Інна Внукова. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.